командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів 102-ї бригади ТРО Івано-Франківської області. Женя до війни. Це було минуле життя. Я був заступником директора в одній мережі швидкого харчування. Мій напрямок – це була логістика. Закривав все, що стосувалося логістики. Працював в Івано-Франківську, і у нас класна команда була. Мені дуже подобалось те, що ми робили. І коли в якийсь момент ми вийшли на темп, який нас влаштовував, от почалася війна. Це був дивний дзвінок в 6 ранку від директорки. Нас, вставай, походу почалося. Краєм вуха чув, бо тоді ж всі говорили про ТРО. Ну, типу, куди йти? Та в ТРО, але де то ТРО? На юності, зараз я вже знаю, що 78-й бат збирав на юності людей у свої лави, так би мовити. Тоді я просто знав, що там набирають ТРО, і всі йдуть на юності, щоб записатися туди. Коли побачив одного знайомого свого, який був у формі, такий, Петро! Скажи, як попасти служити? Ну, я бачу, ти служиш. Бери мене до себе. Він каже, ну, ти військовий маєш? Ну, то маю. Ну, приходь, коротше, завтра ми тебе організуємо. Будеш у розвідці, але ти добре подумай, чи точно хочеш, того, чи не хочеш. Бо то, типу, ну, там треба буде ходити на вихід. Поняв, Петро, все, завтра буду, 8 година. І прийшов, оформили мене повністю по всіх документах. Глянули у штат роти розвідки і такі, але тут немає більше місць для офіцерів. Я такий, ну, може, там на сержантську якусь посаду. Не може бути офіцер на сержантській посаді. Вибачаю, типу, я... будь на зв'язку в разі чого. Та поняв. І знову будь на зв'язку. Я прийшов, сказав, будеш заступником командира автомобільної роти. Шапка так підпригнула. Такий, чорт, що ж я знаю про те, щоб бути заступником командира роти. Дали мені номер телефону. Каже, дзвони, та твій командир, типу, з ним поспілкуєшся. Він тобі все пояснить. Окей, набираю. Алло, бажаю здоров'я. Молодший лейтенант Тютлевини, я ваш заступник. Чий заступник? Ваш заступник. Мій заступник? Ваш заступник. А, ну то, коротше, давай завтра прийдеш, та й поспілкуємося. Та якось воно все так закрутилося. Страшно було, поки ти їхав туди, можливо, накручував себе. А що там буде? Чи ти прийдеш, там зразу якісь окопи, чи щось треба буде довозити, куди рухатися. Швидше страх незнання, нерозуміння, що буде відбуватися. Але коли вже на місці були, і були конкретні задачі, так, треба це зробити, то тут вже страху не було. У нас сформовані такий кистяк із людей, які не хочуть звільнятися, які знають, куди вони йдуть, куди вони прийшли. Те, що вони зараз у підрозділі, і те, що вони роблять, це там, як висновок усіх їхніх дій, навичок, усього того, що вони робили до цього. Тому що я, заступник командира автомобільної роти, прийшов на посаду командира роти ударних безпілотних авіаційних комплексів. Що я про це знав? Абсолютно нічого. Треба було поставити офіцера, щоб він виконував роботу і завдання. Вони ж більшість із окопів. Це хлопці, які теж в перші дні пішли, які в один момент зрозуміли, що вони нічого не знають про противника, де вони там знаходяться, йдуть вони сюди, не йдуть. Покупляли якимись правдами-неправдами, поздобували собі ті мавіки, літали, спочатку дивилися, де вони там є. А, поняли, окей. Почали коригувати якісь там міномети або кулемети. Вони йшли до цього багато часу. У нас є дівчинка у підрозділі, пілотеса неймовірна. І те, як вона йшла до посади пілота, і до того, щоб зараз літати, це великий уклін їй і велика похвала. Її, як зазвичай в армії прийнято, намагалися затихнути там звичайними якимись діловецькими посадами. Перебирай тут папірці, перебирай сам папірці, а може ти хочеш на кухню піти, а може ти там хочеш. А вона така, ні, от я хочу воювати. Відправте мене, будь ласка, я вже хочу, я пишу рапорти. Її відправляли там з мінометною батареєю стріляти. Коли вона поняла, що це їй не дозволять, але попит на пілотів є, вона теж собі намотила там мавіка, їздила з мінометкою літати, коригувала там їх. Коли була можливість поїхати на навчання від Марії Берлінської, від усього напрямку армії дронів, вона поїхала і класно там відучилася, їй там трошки апаратури, скажімо так, додали.
сюди вона приїхала з конкретним бажанням. От є рубак, я хочу бути в рубаку. От я буду там і все. І навіть те, як вона зараз робить свою роботу, це неймовірно. Вона приходить, розказує, в нас є там, умовно, люди, які займаються БК, озброєнням, переробляють, модернізують. Вона приходить до них і каже, показує ось відео, ось це так вибухнуло, це так вибухнуло, а це ось так вибухнуло. Я вважаю, що це от ефективно, це неефективно. І от на цьому концентруємося, давайте поїхали в цьому напрямку. Вона дає багато фідбеку, вона робить в день по 30, по 35 вилітів, що дуже багато. Виробники тих дронів, на яких вона працює, коли дізналися, що от вона робить там 30-35 вилітів, що? У нас там рекорди були 27-28, а тут... Я просто відчував, що хочу робити щось більше. Я здатен робити щось більше. І моє відчуття, що мене поставили сюди, і я маю тут бути корисним, потроху зникало. Я хотів бути кориснішим. І у червні 23-го я дізнався про смерть мого друга. Пав героїчно, напевно, так, як він хотів, у бою, у піхотному бою. Але на мене це сильно повпливало. Коли приїхав, його тіло не могло довго витягнути. Десь там в кінці липня, по-моєму, його тіло витягнули. На початку серпня був похорон. Я приїхав у відпустку вже після похорону. І в нього на могилі я зрозумів, що ну, точно так, як було раніше, так не буде. Я буду рухатися в напрямку дронів. Мені це було інтересно. Я купив був в травні місяці, по-моєму, свій пульт перший, цей TX-12, і просто вчився в симуляторі літати на FPV-шках. Я хотів би їхати на навчання FPV-шне і десь у проміжках часу між своїми прямими обов'язками їздити із літунами на позиції. Мені сказали, стоп, з цього місця зробимо по-інакшому. Ближчим часом, приблизно через 2 місяці, буде сформована рота. Якраз БПЛАшна рота, ось тобі контакт людини, спілкуюся з ним, він підкаже, розкаже, що як і до чого. Командування. У нас класний командир у бригаді і класні командири по напрямках. Вони чують нас, ми чуємо їх. Не завжди, але стараємося і вміємо. Насправді є хороші результати. Нещодавно був знищений великий міномет. Він називається «Тюльпан». 240-мм міномет. Дуже рідко його ворог застосовує, але це грізна зброя якраз для бомбардування фортифікаційних споруд, міст. Я натрапив на статтю в інтернеті станом на травень 23-го року. Їх всього було знищено 9 штук. Ну, пройшов рік, і одного з них знищили ми. Наші FPV-шники – це наш взвод розвідки коригування виявив цього міномета. Знову ж таки, тобто не можна сказати, що вони просто полетіли і виявили. Один раз вони бачили бронемашину на віддаленні, другий раз в тому самому приблизно напрямку. І такий в один момент, так, летимо, куди летимо? Летимо, подивимося, може далі та бронемашина катається. Прилітають, опа, є. Швидко спрацювали, молодці, відпрацювали по міномету, спалили його. Навіть на мілітарному писали про це. Була невелика стаття про військовослужбовців 102-ї бригади. А це були ми. Так, отже, знайти людей. Це вже дуже, насправді, непросто. Тих, хто, кого виловлює ТЦК, і вони потрапляють до військової частини, без якихось конкретних навиків, ну, вони до нас не попадають. Здебільшого це все знайомі, знайомі знайомих, і в такий спосіб ми намагаємося людей заінтересувати нашою роботою і покликати їх саме до нас. Зараз є багато способів потрапити туди, куди ти хочеш, або хоча б зрозуміти, що армія хоче від людей, яких набирає. Якщо ми вважаємо, що от ми хочемо бачити ініціативних, продуктивних, цікавих людей, ну все, значить ми на таких концентруємося. Якщо він десь не витягує по фізусі або по здоров'ю, тут ми теж з розумінням ставимося. Все можна пофіксити, підлікуватися. Ніхто із нас не є там максимально всі здоровим, який без проблем пройде ВЛК. Кожен має купу своїх проблем.
Але є проблема, ми про неї говоримо, намагаємося це залікувати і рухатися далі. Випав хтось зі строю, окей, значить ми його прикриємо, поки він очухається і рухається далі. І загалом я приїхав сюди і розумію, як багато людей говорить про політику і про те все, що відбувається кругом України, кругом війни і в світі загалом. Але, ну, будучи там, ми це не споживаємо, не аналізуємо. Тобто є конкретна задача на завтра. Ми думаємо, як виконати ту задачу. А коли починаються якісь такі лишні думки, їх легко можна викинути приблизно таким. От, чи можу я попливати на те, що відбувається? Ну, напевно, що ні. А на що я можу попливати? На те, щоб знищити ворога, на те, щоб хлопці були в безпеці, на те, щоб кожен отримав те, на що заслуговує, щоб розвивати підрозділ, щоб розвивати нові засоби ураження. На це я можу попливати? Можу. Ну, значить, в цьому напрямку я і працюю. А там переговори будуть, не будуть, на яких умовах. Чесно, не знаю. Моє бачення таке, що потрібно побільше людей навчати. Тобто, хто знає, коли це не закінчиться. Я хотів би мати у себе підрозділ і сам хотів би відвідати якісь курси для командирів рот, справді високого класу, щоб навчитися побачити, як це роблять інші. І інші за кордоном, і інші в Україні. Точно я хотів би на курси в Україні, тому що ну, наші набагато краще вже вміють застосовувати всі ті науки, які Захід тільки починає викладати.